Ну, Южно-Сумська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» позовні вимоги вважає необґрунтованими та такими, що не підлягає задоволенню. Тому я, керуючи законом України про політичні партії в Україні, законом України про місцеві вибори, згідно статуту партії, було дійсно проведення збору щодо обрання кандидатів, що підтверджується протоколом, залученим до справи від 22 вересня 2015 року. В протоколі повністю розписана процедура, яка проходила, тобто збори має висувати, ну як сказати, ми висуваємо кандидатів, тобто на зборах дійсно відбувалося висування кандидатів. Ну, за кого, за яку дату? 22 числа. Засідання було не закрите, було перенесено на 26 число в связи с тем, что у нас, согласно нашего статута, мы должны высувание кандидатов утверждать, погоджувать решением Центральной Президии Рады, то есть высшим керівним органом, как сказано в законе про місцеві выборы. Тому заседание не было закрыто в связи с необходимостью погоджения с высшим керівним органом. 26 числа мы провели повторные сборы в связи с необходимостью, с рекомендациями Президії Центральної партії Ради щодо включення до виборчого списку кандидата від партії «Удар». Дані кандидатури предлагались на заміну із-за того, що, во-первых, вони не були членами партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», і не були членами партії «Блок Петра», членами партії «Удар» Віталія Кличко, так як проходив в Києві об'єднаний з'їзд, який нам були реальні дані указання о необхідності внесення таких змінень. Все, 26 числа ми внесли пропозицію убрати дві кандидатури і пропонувати кандидатур від партії «Удар». Данный список был передан в высший керівний орган, на что есть решение. Копию решения можно приложить к делу, где высший керівний орган, а именно Президия Центральной партии Рады, погодила данный список 28 числа. У вас есть список для додатку до решения? Есть. 22-го? Да. Можно, да? Мы не отрицаем, что да, выносили этот список.